туди виїхали і почали вбивати цих підків. Ми 300-м їх там, 200-м. Нові підходять. І такі голодні були до цього всього. Людей найважче це коли тобі доповідають, що нова там позиція під обстрілами. Вони лізуть і лізуть. Артилерія – це мистецтво бути першими там, де життя бореться зі смертю. Влучність, швидкість, знання та сміливість рішуче будує дорогу перемоги над ворогом, який завмирає, коли холодноярська артилерія говорить «краще між небом та землею». Міцніші за сталь і швидші за звук. Артилеристи 93-ї бригади «Холодний Яр». Так, це, здається, Бахмутський напрямок. Уже. Плюшки хороші летять. Да, дивись, пат. О, це касета буде. Це якраз штурмові групи. Ми працювали туди, я знаю, не одну касету, і там вони всі туди, куди треба. Там, коротше, в результаті там двоє втекли. Точно не пам'ятаю, скільки 300-х і 200-х, але там і 300, і 200. Це якраз робота касети в нічний час по піхоті відкритій. Саме те для касети. Бачимо, як залітає, якраз кругом цепляє, і тобто все чудово. Вони там лазили, там їх було десь чоловік 12 всього. І так як вони особо були вже вражені, ми вже їх добивали. Все залежить від противника, наскільки він там буде швидко рухатись, там, і заляже і буде там лежати. Ну, тобто, ще там до хвилини часу там, зарядиться. Там. Коректуру якусь вести, там, півтори хвилинки. Ми 300-м їх, 200-м, нові підходять. Тобто пристріляна цель, якраз те, що треба. А вони лізуть і лізуть. Коли снаряд попадає точно в ціль, це звичайна ейфорія. На всіх ланках причому. Які основні відмінності між зброєю західного виробництва і радянськими аналогами? Відрізняється, напевно, тим, що в паладіні для екіпажу набагато проще. Половина тих функцій, які ми там робили там, на 2С3, вона відсутня на паладіні. Нема цих там, ручок, там, ричагів, там, які треба там, маслати, там, півчаса там, маслаєш, щоб навестися. Там. Кавомашина є, кондиціонер є, комп'ютер є, які ти просто вносиш всі установки. І машина автоматично, ти просто нажимаєш на кнопочку, і машина автоматично сама наводиться. Взимку теж набагато краще було в плані обігріву особового складу. Спокійно, там, я приїжджав на вогневу позицію, там люки всі відкриті, а в машині тепло. Паливо, звісно, вона їсть більше, ніж танк. Там 370 літрів на 100 кілометрів у мене розход. Ще ж плюс дальність стрільби. Так, да, дальність стрільби теж. Різноманіття боєприпасів, уніфіцірований же ж калібр іде. Тобто зараз нам поставляють з різних країн, з різним маркуванням, воно все підходить. Це плюс великий. Касетні боєприпаси, які накривають площу, доволі таки потужно його застосовувати по відкритій піхоті. Чи йдуть штурмовики, дуже ефективно застосовують. Це твоя робота якраз. Так, да, це, коротше, для цього, це штурмова група, яка йшла. Тобто, ну, це вже вона відходить. Почали по ним наносити вогневе ураження, і вони почали тікати. Штурм не відбувся, противник поніс втрати, там їх ще допрацювали далі. Всі задоволені. Ну, тут ми бачимо роботу і міномету, і АГСа. По ним прям то осколок прилетів, 155-й. Ну, і тут я ж кажу, це і АГС, касета трохи недольотна. Взагалі, ураження цілей для артилерії – це цілий комплекс заходів, які залежать від багатьох якби, і людей, і структури. Тобто це і розвідка, в першу чергу, злагодження самого екіпажу, злагодження вогневих засобів батареї. Ну і, звичайно, це координація. Які трофеї ви здобули під час харківського контрнаступу? Ну, свої трофеї я, чи, наверное, перший
тиждень здобув 6.23. Тобто, коли вони там заходили колонами на Харків, йшли там район там, Дергачі, там, Слатіна, то що, ну, позвонив начальник, сказав, треба забирати. Взяв з собою командирів гармат. На той час там не були задіяні механіка, водителі. Сіли в машину, поїхали, приїхали там. На той час там 3-й бат держав оборону в цьому напрямку. Командир батальйону дав нам розвідчиків, 3 чоловіка, і що ми всі рузону пішли і здобули. По черзі витягували, не одразу все витягнули. Тобто перший заход ми 2.23 забрали, там теж проблематично, тому що вони всі були роззуті. Вони чи тікали, чи намагалися втікти, я не знаю. Але всі машини були без гусянки, роззуті, то прийшлося там трошки там попрацювати. Перший раз 2.23 ми забрали, другий раз 3.23, це в районі Слатіна. Було поле, в цьому полі був Т-80 БВМ-ка стояв, Буратіна стояв, там дві МТЛБ, ну там вони нормально там позастрівали. Там все було похідно, все управління. А техніки хотілося б більше, але не вийшло більше, тому що сіра зона була. Тобто 3.23, КАМАЗ за трофеїв. І потім ще там в третьому місці ще одна 2.23. Ну, тобто в сумі там вийшло 6.23. Всі працюючі, всі в наявності, всі в робочому стані, але, на жаль, БК те ж саме, що і на 25. БК нема, відсутні. Саме з артилерії це були гради, тобто БМ-21. Ми взяли тоді гіацинти з БК. Там прям в одному селі видно була їхня район зосередження, тобто там розтикані, замасковані гіацинти. 4 одиниці і куча БК. Ми такі голодні були до цього всього. Тобто ми знали, приїхали туди. По дорозі трапилась така подія, що на міни наїхали, ну все добре. Весь удар прийняло на себе авто, тобто мінус 2 колеса і все. Тобто все добре. Ну ми продовжили свою справу. Механіки зразу нирк-нирк. Там, правда, все було засіяно ще ліпістками, тобто обережно. Ходили, пригнули, акумулятори. Трохи палива долили, чик, все, вони працюють, вони всі з консервації, документація вся, формуляри, тобто, ну, прям капітально. Настріл мінімальний, там щось, може, на навчаннях вони в РФІ стріляли, і все. І куча БК, прям реально куча. Все, пустили в правильному руслі, їхньою зброєю били по них. Довольно точні гармати, гіацинти. Потужні. Це саме те, що касається 2С5. На жаль, БК. І ресурс ми їх укатали, звісно. Вони прям напрацювали нормально. Так, да, виявили це. Виявили цю. Думали, що дві ББМ-ки, а оказалось одна нона. За одну роботу знищено дві цілі з прямим уражем. Гармата 122-го калібра 2С1. Це їхня робота. Чудовий результат. Да, тобто суміжники нам допомагали. Тобто у них була птичка в повітрі, вони зразу це чи відпрацюють. Давайте. Там просто вже як. Ото, мабуть, попереднє відео було влучання в неї. Це вже як горить одна. Від роботи артилерії залежить життя піхоти. Суміжники підтримують. Постійному зв'язку, в постійній взаємодії. Справа зліва, хто з нами. І, звичайно, коли дефіцит, то велику роль грали FPV. Вони перекривали якби нестачу артзасобів. Які моменти у вашій службі є найскладнішими для вас? Для мене, мабуть, як для командира батареї, найважче це коли тобі доповідає, що вогнева там позиція під обстрілом, бо постійно як там з АКП там передають там. Що ланцети там в повітрі, то постійно на ізміні сидиш, то це, мабуть, найважче. Просто що раніше початок війни він був набагато простіший. Таких явищ, як ланцет, він не був розпространен. Це зараз нам доводиться там і каркаси строїти, тобто підготовлювати вогневу позицію, строїти каркаси, там рабіцу цю натягувати.
А так, що по маскировці зелень пішла, теж добре. Зимою було, звісно, в цьому плані потяжелее там, з маскуванням. Там, ветками закидувалися. На КББ вони працюють постійно. Не точно, але працюють там і по сусідям працюють. Противник дуже зараз наповнив якби передні краї і тили наші. Він це застосовує там БПЛА різного типу. Постійний пошук цілі. І артилерія для них це в пріоритеті. З такого, що запам'яталося, була дуель артилерійська. З нашої сторони був гіацинт з їхньої ПІО. На жаль, він працював по нам якраз. Його засікли, ми зразу почали відпрацьовувати по ньому. Прямого влучання, на жаль, не було, але екіпаж там противника після двох прильотів поруч відразу покинув машину, тобто, і втік. Ну, а далі вже допрацьовували його там іншими засобами. Це розвідники противника. Не дійшли до переднього краю. Їх там було 7 чоловік, здається. І тут працювало і 105-й калібр. І, здається, теж касета. Ну, ці маячки ще бігають. Це ж якось видно противника. Головне — попасти. Ну, не всі 200 чи 300. Коли такі перельоти саме, емоції там. Ні, зараз, по-моєму, должен бути повторний. 105-ка, так? Да, тоді цю групу розмотали, так. Да. Тобто на підході. Саме ідеальний варіант — це виявлять противника на підході і знищити. Чи важко опанувати артилерійську техніку західного виробництва? Ні, ми до цього працювали там на 23, 22, 23 рік. І вже в 23-му році, в жовтні місяці, в Германію поїхали на навчання. Тобто за місяць, у нас там був місяць навчань, за місяць ми все освоїли. І вже через місяць нам дали вже паладіни, і ми вже сюди виїхали і почали вбивати цих кіків. Місяця достатньо. В принципі, той самий, там є просто нюанси, там трошки там вони відрізняються, але не набагато. Крайній мій виїзд іспитав на собі, що таке FPV. Важко, знаєте що? Адаптуватись, підстроїтись. Війна змінюється постійно.